Доброздоров'ячко, товариство. Значить, це відео буде цікаве вам в двох випадках. Перше, якщо ви бігаєте. Друге, якщо ви любите дізнаватись про щось нове, про щось цікаве, технологічне, якісне. Коротше, те, що дійсно заслуговує уваги. Тому що перед вами, по факту, найтехнологічніші кросівки сучасності, на мою думку. І, знаєте, з одної сторони є Nike, Adidas, New Balance, Puma, Hoka, от всі ці бренди, які там існують самі по собі, або які належать якимось корпораціям. Коротше, великі такі машини, які дуже повільно рухаються. А з іншої сторони є молодий канадський бренд Norda, який, вибачте, але всіх їх нагнув. Причому це не є якийсь клікбейт, мені не заплатили за це відео. Ну, ми навіть ці кросівки не продаємо. Так, ми можемо їх привезти під замовлення, ми їх і привозили під замовлення, ну, але за весь час їх було, ну, пар 20. Тобто це взагалі ні про що. Я чесно, щиро респектую цьому бренду і вважаю, що їхні кросівки технологічно найкращі. Так, вони найкращі в цьому сегменті трейл-ранінгу, але, повірте мені, кажу, ми провезли їх небагато, але більшість людей, які в нас їх купували їх, щоб просто ходити, а не десь навалювати трейли. Ну і логічно подумати, якщо в цих кросівках бігають там ультрамарафони там по 100 плюс кілометрів, то зрозуміло, що ходити в них теж доволі зручно. Ось тут на столі новинка від бренду Norda, модель називається 005. По суті, зараз це є флагманська модель від бренду Norda, і раді них ми сьогодні тут з вами і зібралися. Проте я не можу зацепити і розказати вам трішечки про модельку Norda 001. Та, як бачите, кросівочки, що ці у мене не помиті, а в такому стані, як вони в мене і є, що ці, в яких я вже трохи відбігав. Знаєте, на початку, коли я тільки взяв ці кроси, я там після кожної пробіжки там відмивав їх так, щоб вони були чистенькі, акуратненькі, але зрозумів, що коли ти постійно валиш десь в болото, в дощ, порохи і так далі, ну, тобто тримати їх в новому стані, це супер напряжно, я просто забив болт. І навіть філософія бренду Norda така, що кросівки мають бути такі, як вони є. Щоб було видно дійсно, що ви в них бігаєте. Ну, ці були сіренькі, світленькі, ну, а ці практично взагалі білі, коротше. Я такий, ну, десь колись буду там змивати бруд, але, коротше, не зараз. Значить, в цих кросівках я пробіг більше 1000 кілометрів, так? Хто не знає, в Страві можна після кожної пробіжки відзначати, в яких кросівках ти сьогодні бігав. Я десь втикав трохи відзначати, тобто офіційно це 1000, по факту, я думаю, я там навтикував, може бути і 1100, і 1000 навіть 200. Функціонально з ними нічого не сталося, підошва, верх, все ціле, та ось тут є в них слабеньке місце, що відтопирюється ось ця бокова частина, але вона впливає тільки на вигляд, тобто функціонал тут не задіяний абсолютно ніякий. Я думаю, що в них можна би було ще там 500 або 1000 кілометрів всадити і, в принципі, теж вони би виглядали доволі живо. Тобто в мене є великий досвід бігання в кросівках Norda 001, які себе показали дуже добре. Це дійсно топова пара, вони зручні, вони легкі, вони надзвичайно міцні. Повний огляд цих кросівок, ще не займаних, є на цьому YouTube-каналі Лішоп. Можете, в принципі, зайти подивитися, якщо вам цікаво. Але нас сьогодні цікавить якраз новинка, це є моделька 005. Ще минулого року вони почали тизерити різноманітну інформацію і фотографії цієї моделі і говорили, що це будуть найлегші і найміцніші трейл-ранінгові кросівки в світі. Я вже всадив в них більше 50 кілометрів, причому я так і в лісі нормально понавалював по різному ґрунту. Ось це на Великодні свята я собі зробив челендж і 27 кілометрів біг з Бережан в Підгайці в своє рідне місто. Це здебільшого асфальт і всяка різна поверхня, яку можна знайти на обочині. І перший досвід, знаєте, тут напрошується якийсь такий смачний матюк, який передасть весь мій захват від цих кросівок, але скажу просто, це офігенно. Тобто я вдів їх перший раз і зразу в лісі там пробіг десь кілометрів 15, ніякого абсолютно дискомфорту, ніде нічого не натирає, тобто вони ніби спеціально під мене робили. Причому в модельці 001, оці, що я вам показував, там був нюанс, треба було розношувати ось цю задню частину, вона так трішечки неприємно піддавлювала. Я не знаю, чесно, як за такий короткий період часу, тому що бренд створений у 2019 році сімейним подружжям, які, звісно, до цього мали великий досвід у
у створенні кросівок. І пройшло 6 років, вони показують ось таке, і воно ось тут, а всі бренди десь збоку, десь ось там. Тут невеличка вставочка, в якій я вкотре нагадаю вам про наш сайт eShop Store. Там ви знайдете весь товар, який доступний в наявності у нас в магазині. Те, чого немає в наявності, в тому числі норди, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. А також, якщо ви у Львові або будете проїздом у Львові, то запрошую вас у наш офлайн-магазин, який знаходиться по вулиці Джохара Дудаєва, 5. Розпочнемо, напевне, з того, що вражає найбільше, коли ти отримуєш пару, коли я отримав пару, тому що ти витягуєш їх з коробки і офігіваєш, наскільки вони легенькі. Тобто, щоб ви розуміли, вага попередньої модельки 001 в районі 270 грам, 260-270 грам. Ось ці у моєму розмірі важать 216 грам. Тобто це 50 грам різниці, і для бігового взуття, та й взагалі, в принципі, для взуття 50 грам від різниці – це дуже відчутно. І ще вам один прикол. Я беру зараз ось ці топові New Balance з карбоновою пластиною. Цій моделі, наскільки я пам'ятаю, десь років 1,5, тобто це флагман від NB. Це найкраще, що вони виробили 1,5 роки назад. Не знаю, там яка різниця зараз з новими. Вони важать 202 грами. Тобто, по факту, карбонові кросівки, які вважаються найлегшими, найтехнологічнішими від бренду New Balance, важать практично так само, як міцні трейлові кросівки від бренду Норда. Це, просто щось нереальне. В мене є там Speedgoat, Speedcross, New Balance, теж трейлові кросівки. Вони навіть поруч по вазі не стоять з ось цими. Тобто так чи інакше, але трейлові кросівки від всіх брендів. Я не знаю, можливо, є там теж якісь облегшені варіанти, які я не зустрічав, можете написати про це в коментарях. Але в будь-якому випадку, коли ти береш ті кросівки в руки, ти відчуваєш вібрамівський протектор, ти відчуваєш всі ось ці прорезинені елементи верху, а тут просто пушинки. Друге, на що звертаєш увагу, це, звісно, зовнішній вигляд, це дизайн. Тут він такий максимально непримітний, максимально мінімалістичний, і мені він дуже сподобався. Ця вся штука суб'єктивна, мені особисто зайшов. І навіть зараз, коли є ось ці потертості, десь трошки травички, десь трошки бруду, то, чесно, мені вони теж дуже подобаються. Я не знаю, це щось таке, я перебільшую, звісно, але, як якісь марджели, знаєте, потерті там, або Golden Goose потерті. Якийсь прикол особисто для мене в цьому є. Тепер стосовно функціональних характеристик. Звісно, як завжди, починаємо з протектора. В цих кросівках вперше в світі використовується нова технологія. Це є Vibram Mega Grip Elite. Суцільна монолітна конструкція, теж облегшена з ось таким незвичайним, як на мене, протектором. Своїм візерунком він відрізняється від тих, який був, для прикладу, в модельці 001, плюс в модельці 001 сам протектор заходив аж сюди на п'ятку, тут його забрали. Не знаю, чесно, чи вплине воно якимось чином на функціональність цих кросівок. Що стосується проміжної підошви, це теж нова технологія, яка вперше використовується саме в цих кросівках. Вона називається Arnitel. Я не знаю, наскільки це революційне рішення, тому що, дійсно, треба в цих кросівках побігати набагато довше, щоб зробити якісь висновки, але, судячи з опису, ця піна поєднує в собі гнучкість гуми і міцність пластику. І якщо заміряти дюрометром в декількох місцях, дюрометр визначає м'якість піни, то середнє значення десь в районі 30. Це означає, що піна тут супер м'яка, хоча, чесно скажу, коли я в них бігав, то ця надлишкова якась м'якість, тобто я розумів, що вони мають бути якісь супер м'які, тому що я їх, перед тим як бігати, я їх продавлював, я їх заміряв дюрометром, але коли біжу, то вони не відчуваються якимись супер м'якими, тобто все одно це така середня м'якість. Плюс форма підошви зроблена так, що нога при продавлюванні, вона не завалюється, тобто кросівки дуже стабільні. Тепер щодо верху.
кросівку. Тут використовується матеріал Біодайніма, тобто Норда взагалі при створенні взуття вона керується 3 правилами. Як я вже говорив, вони мають бути легкі, вони мають бути міцні, ну і так чи інакше вони дбають про екологічність. В перших, тобто в Нордах 001 використовувалося просто Дайніма, тут це є Біодайніма. Що таке Дайніма? Дайніма – це дуже міцний матеріал, волокна якого в енну кількість разів міцніші за сталь. З цього матеріалу роблять багато різноманітних речей, здебільшого це щось військове або туристичне, тому що сам матеріал легкий, але дуже зносостійкий. І по факту я в цьому переконався, знову ж таки, пробігши в своїх Нордах 001 більше 1000 кілометрів. Я зачіпав їх і об гілки, і об каміння, і ніде, знову ж таки, ніякого натяку на якийсь поріз, розріз, тріщину не було. Норда – це взагалі перший бренд в історії, який використав цей надміцний матеріал у кросівках. Причому вони зробили верх кросівок не тільки в цій парі, а й в попередніх версіях абсолютно безшовним. Сам матеріал дуже тонкий, він взагалі, в принципі, не відчувається, що це щось таке жорстке, дайнімовське, скажімо так, тому що в першій версії цей матеріал теж тоненький був, але ця цупкість відчувалася. Тут взагалі воно відчувається як якась тканина. І під низом, під цим матеріалом теж йде така тонесенька шкарпетка, в принципі, так, як це і було в модельці 001. Ну і, звісно, поверх ось цього матеріалу в місцях, які піддаються найбільшому впливу, присутні такі прорезинені накладки. І навіть шнурівка в цій парі теж зроблена з матеріалу Дайніма. Самі шнурки стали трішечки тонші порівняно з попередніми. Це теж, звісно, впливає на вагу цих кросівок. І порівняно зі звичайними шнурками, ці шнурки теж в декілька разів будуть міцніші. Що стосується язичка і внутрішньої задньої частини, то вони тут зроблені з такої приємної на дотик мікрозамші. Це зроблено і для комфорту, і, звісно, для поглинання, а потім, відповідно, відведення надлишку вологи. Та й навіть по цій самій причині сам язичок по всьому периметру теж перфорований. Що ще цікавого, в комплекті до кросівок йдуть ще додаткові устілки. Та ось такі, і по факту, якщо порівнювати їх з ось цими устілками, вони відрізняються трішечки від ось цих стандартних. Мені дуже подобалися устілки в моделі Norda 001, ну і тут, в принципі, теж. Я не скажу, що вони ідентичні, тому що матеріал самої устілки, ось ця пінка, вона і візуально в тому числі відрізняється, але мені подобається, що вона перфорована, і мені подобаються ось ці заокруглення по сторонах, тому що я неодноразово вже говорив, для прикладу, в кросівках від бренду Hoka, ось ці устілки по краях, вони дуже жорсткі, і в багатьох людей, це не просто в мене таке буває, я від багатьох людей чув, що вони просто міняють устілки, тому що устілки банально через жорсткі краї натирають стопи, причому натирають аж до крові, в мене така штука була. Ця устілка така звичайна, пряма, вона легша, і на сайті Норда написано, що, в принципі, якщо ви хочете ще зменшити вагу кросівок, то ви можете користуватися ось цією устілкою. Не знаю, чесно, наскільки той грам 2 чи 3 сильно відіграє роль, але, в принципі, приємно, що такі устілки є, і я десь частково буду їх використовувати на змінку ось цим устілкам. Загалом, це преміальне трейлранінгове взуття. Це ти розумієш, коли ти тільки отримуєш ось цю коробку, тому що дійсно такі коробки ставлять в якісь, не знаю, лакшері бренди, лакшері сумки, приходять в коробках такого плану. Дуже товстий картон, воно так здається, але порівнюючи з кросівками звичайних New Balance Nike, то ця коробка явно коштує дорожче. Далі кросівки в комплекті, далі устілки, як я вже сказав, і сама пара виконана бездоганно. Ніде ніяких плям клею, ніде ніяких нерівних швів, десь не допроклеєно і так далі, що дуже часто зараз буває. Тут все виконано ідеально. І найнеприємніше звідси це ціна, тому що коштують вони $320. Дофіга, погоджуюсь, дофіга, але повірте, вони цього вартують. Порівнюючи з якимись парами, знову ж таки, Nike, New Balance, Reebok, Puma і так далі, які вони
роблять своїми флагманськими, і коштують там $180-200, умовні, не знаю, Zoom Vumero 5, рітейл $180, то заплатити 300 за ці, ти бачиш, за що ти платиш $300. Відверто кажучи, небагато людей знають про існування цих кросівок, та й загалом про весь бренд в цілому, але я дуже радий ділитися цим з вами, тому що вони дійсно заслуговують уваги, і тут я рекомендую вам також підписатись на наш телеграм-канал, там я пощу всяку різну інформацію, здебільшого, що стосується кросівок, там я постив інформацію щодо своїх 001, про те, що купив собі вже нарешті ось ці 005. Посилання буде під цим відео, я там не публікую щось дуже часто, але тим не менше публікую те, чим мені хочеться поділитися. Ось так. Ось такий от получився огляд вихваляння кросівок від бренду Norda. І в фіналі скажу одне. Norda красавчики. Я розумію, що вони тільки показали цю модель, далі, звісно, будуть якісь там нові кольори і так далі. Але пройде рік-два, і я впевнений, вони презентують ще щось крутіше, ще щось навороченіше, технологічніше. І саме такі бренди, як на мене, впливають і змінюють ринок в цілому. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. З вами був Макс, канал Елішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!